У Центрі краєзнавства і туризму щороку займається понад 700 дітей. Тут діє 50 гуртків і працює 45 педагогів. Секції розкидані по місту та працюють при школах, тож до конкурсів і змагань школярі часто готуються окремо. Щоб зібрати гуртківців разом, ще 13 років тому почали зводити турбазу на вулиці Франка, 156. Починаючи з 2011 року, припинилося фінансування робіт для того, щоб базу запустити в експлуатацію. Хоч на сьогоднішній день база готова до експлуатації на 80%. На першому поверсі могли б займатися гуртківці. Тут також є 50 місць для ночівлі школярів з інших міст області і їдальня. Однак, на превеликий жаль, сьогоднішнє керівництво обласної ради, зокрема заступник голови обласної ради, заявив, що він не бачить доцільності у цій базі для нашого закладу. Уже 6 років Центр краєзнавства безуспішно просить обласну раду виділити гроші на завершення робіт. Тут підозрюють, зволікання пов'язане з намірами продати об'єкт, адже його можна легко перепрофілювати під готель майже у парковій зоні. В основному цю базу вже дуже довгі роки хочуть захопити її різні посадовці, як тільки влада змінюється, кожен новий посадовець звертає на цю базу увагу. Наші обласні посадовці, вони все-таки хочуть якимось чином вилучити це майно з державної власності. В обласній раді нас запевнили, продавати об'єкт не збираються наразі. По цій базі я вважаю, що треба подумати, як ми її маємо використовувати. Тому що коли вона почала будуватись, думки такої не було, скажімо. Тобто на даний момент це 1200 метрів на вулиці Франка. Це приміщення, яке має бути завершено, далі воно має жити. Тобто воно має приносити користь людям. Ніхто не хоче це продавати. На даний момент ніхто не хоче це продавати. За словами заступника голови облради, гроші на закінчення будівництва, це близько 5 мільйонів гривень, виділять цього року. Однак як будуть використовувати базу, ще не вирішили. Софія Трощук, Юрій Герасимов, Західнет, новини.